Добрий день. А, це ти, Сонечко. Ну, проходь, проходь, не стій. Сахар тобі, а три ложечки. Як ви себе почуваєте? Ну, чудово, чудово, як молодик. Давайте поміряємо тиск. Ну, навіщо? Давайте, давайте. Так. Ви свої вітаміни приймаєте? Звичайно. А де вони? Хто? Вітаміни. Вітаміни? Угу. А де це мені дивити? Десь постановиться. Ну, покажіть. Ха, так воно ж воно. Ось я ж вони на самому видному місці. Так що я приймав це собі. Дайте. І чому ви їх не приймаєте? Так я ж себе почуваю, як молодий, ну. Давайте ладоню. Чомусь хотілося походити в бос, затим залізти на гарячу піч, що поруч з нами атомний наш вік, його величним і з його буденним. Що, мабуть, звик уже давно до мене, а я до нього, вірите, не звик. От такі були наші подобаються. Давно хотіла запитати, а чому ви так любите годувати голубів? А це через Василька, через Василька. А хто це? Хто це? Це ж мій молодший брат. Пам'ятаєш, я тобі показав фото, той, що в Америці, в Каліфорнії. А, точно, пригадую таке. А що там з Васильком зараз? Василько. Алло? Ой. Алло? Добре. Що з Василько? Сонечко, ну хватить тобі там красоту наводить. Ну, сідай краще в шахмати зіграй. Я погано граю. Ой, мішок, це дуже просто. Ну, починає білий. Ну, з пішака, отак, ходи. Ось так? Ну, можна і так, так. А конь не забула, ходить буквою Г, ходи. Буквою Г. Маленька, маленька буква Г. Так, ну що ти? А хто це там? Я наче ніколи не чекаю. Ой. Привіт, діду. Привіт, донечко. Привіт. Все ок. Візьміть. Ми більше ваших послуг не потребуємо. Тут гроші за останній місяць. Будь ласка. Катюню, я щось не розумію. Нам більше коло тебе не треба чужих людей. Як це так? Сонечко, почекай. Катю. Чого стоїм? Чого стоїм, діду? Чайник ставте. Угу. Да, все нормально, що з ним може статися. Здоровий, як би. Угу. Чого тобі? Я не заважаю. Чого? Нічого. Та тихіше, ну ти не чуєш, що я розмовляю? Шукай сам свої пілюлі. Я тобі тут не прислуга, як та. Mm-hmm.
Алло? Проходь. Він на тебе чекає. Ти прийшла. Дякую тобі, сонечко. Дай на мені оту дужку-дужку. Відкрий її. Знайди там грушку. Я її давно купив. Для неї дуже хороші людини. Подарувати не встиг. Господь подарував мені тебе. Ти теж хороша людина. Візьми її собі. Збережи її на пам'ять. Про мене. Про нашу дружбу.